Надавати першу допомогу мають знати усі, а у нинішні буремні часи особливо важливі ці навички журналістам, які працюють в епіцентрі подій. У Донецьку обласний центр Червоного Хреста провів для представників ЗМІ трьохгодинний тренінг. Вчили, що робити, коли людина непритомніє, як правильно накладати шини та пов'язки, як стримувати кровотечу. На тренінги Донецький обласний Червоний Хрест запрошує усіх охочих. Репортаж Оксани Ткачової. У разі артеріальної кровотечі людина може загинути за лічені хвилини, якщо вчасно не накласти джгут. Фахівці Червоного Хреста впевнені, в буремні часи саме журналісти найчастіше наражаються на небезпеку. Тому вони мають опанувати елементарні навички першої допомоги, аби за потреби надати її собі або колезі. Як оперативно допомагати постраждалим, журналістів у Донецьку вчили на практиці. Представники обласного Червоного Хреста три години показували, як правильно накладати пов'язки, шини та джгути, транспортувати травмованих із важкими переламами та що робити, коли людина раптово непритомніє. Головне, кажуть фахівці, не розгубитися, викликати швидку та надати першу допомогу. Как уметь не растеряться, как оказать первую, самую первую помощь пострадавшему, быстренько перебинтовать, что-то продезинфицировать, наложить фиксирующую повязку, но и эвакуировать до скорой помощи. Журналісти кажуть, тренінг дуже корисний і практичний. І зізнаються, як поводитися в деяких ситуаціях, досі гадки не мали. Когда попадает какой-то инородный предмет в горло, и ты не можешь ничего сделать, вот именно вот этими сплетениями, тенью, этими кулаками, как человека можно взять и выдернуть, или, как сказать, вытолкнуть тот предмет. Это, скажем так, очень полезно. В обласному Червоному Хресті запрошують на тренінги всіх охочих. І наголошують, надання першої допомоги має освоїти кожен, бо саме прості, але вчасні дії можуть врятувати життя. Оксана Ткачова, В'ячеслав Дружинін, Факти ICTV.